У жахливій аварії на трасі Київ-Харків розбилася родина з Франції. Чому жителі Макухівки збираються перекривати рух транспорту? Сорочинський ярмарок без дискотек, з малою кількістю підприємців, зате з майстрами з Донбасу. Літні дощі цього року затягнули жнива, але позитивно вплинули на врожайність ранніх зернових. Вона на 3% вища, ніж минулого року, і становить 41 центр із гектаром. Тож деякі райони вже готуються до обжинок. У поточному році нам треба зібрати у різних господарствах нашого, різних категорій господарств нашої області 407 тисяч гектар, в тому числі пшениці 285 тисяч, ячмені 100 тисяч гектар. Планується, прогнозується 1,7 мільйона тонн зернових. Нині в полі щодоби працює близько 1300 комбайнів. Такої кількості, переконують фахівців, вистачає, щоб вчасно зібрати вирощене. Забезпечені селяни і паливо-мастильними матеріалами. Уже обмолочено близько 200 тисяч гектарів ранніх зернових, тобто майже 50% від загальної площі. Найкращі врожаї мають жителі Машівського, Карлівського та Новосанжарського районів. За останній тиждень почали рости закупівельні ціни на зерно. У порівнянні з роком попереднім на 80% зросла вартість озимого ріпаку. За тонну цієї культури зараз дають 8 425 гривень. Другий клас – це 23% десь приблизно пшениця. Третього класу половина йде всієї зібраної продукції. Четвертий, п'ятий клас, вибачте, 4,4, і шостий клас фуражний. П'ятий і шостий – це фуражні види зерна, це 22%. Тобто ми маємо, в принципі, непоганий склад, якісний склад тієї продукції, яка поступила вже. Але є питання. Якість продукції визначається лабораторіями цих установ. І, на жаль, нарікання є в наших аграріїв. Є проблема сьогодні з здачею зерна. Наявності так, отримання відповідної довідки про якість цього. От давайте цю проблему обговоримо. Не десь колись Кабмін щось визначить, да? А сьогодні відбувається збор урожаю. І від якості сьогодні зерна залежить наша безпека безпосередньо, продовольчення. От я хотів би, до мене звертаються сьогодні аграрії, які отримали проблему в тому, що їм на хлібоприймальних пунктах не дають довідку про якість зерна. Наш, я вам кажу відповідально. Це стосується Хорольського району. Це порушення. Наша реакція, яка повинна бути в цьому приводі? Ніболону така сама ситуація. Оце стосується підприємства Ніболон, яке сьогодні штучно намагається уникнути по наданню відповідної довідки. А потім, приймаючи зерно в нижчому гатунку, робить суміш. Загалом цього року аграрії планують зібрати не менше 1 мільйона 700 тисяч тонн ранніх зернових. Значить, ми вже отримали підтвердження, що учасників до участі у дуже широко висвітлювати культурно-мистецьку програму. Як зазвичай проводилися дискотеки до 3-4 ранку, зараз до 1. Добре вже. Добре. В минулому році, які будуть доставляти... Відношення до Сорочинського ярмарку в порівнянні з минулого року не помінялося, тому що війна є. Вона приходить і не може бути одна частина населення святкувати, веселитися, а друга втрачати рідних, близьких, сумувати, ходити на похорони і відповідним чином реагувати на ці всі речі. Але вже якщо вирішили проводити, то мене цікавить єдине питання, чи будуть заходи безпеки? Якщо в будь-який момент я відчую, що такого не буде, забезпечення з боку правоохоронних органів вплоть до того, що ми зменшимо сьогодні і рівень проведення цього ярмарку. І тут погодиться і Світлана Іванівна, тому що безпека громадян – це перш за все. Тому давайте от на 11 число доповідь кожного силовика, які заходи додаткові. Якщо потрібні рамки ставити, будемо ставити рамки.
Значить, максимально сьогодні залучити всіх працівників, всі структури і підрозділи правоохоронних органів для забезпечення безпеки громадян під час ярмарки. Страшна трагедія сталася на 257-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський біля села Бригадирівка. В неділю вночі водій легковика ВАЗ-2103 рухався в напрямку Харкова і допустив зіткнення з машиною ДАВ-95, що курсувала попереду. Після цього «Жигуль» злетів у кювет, а водій зник у невідомому напрямку. Доки водій вантажівки чекав приїзду інспекторів ДАІ, сталася ще одна аварія. Фуру, що стояла на узбіччі, на великій швидкості врізався «Опель Зефіра». 32-річна пасажирка авто та її однорічна дитина загинули на місці трагедії. Троє дітей і водія транспортного засобу було доставлено до Великобачанської районної лікарні. Згодом водій в цій лікарні також помер. Куди так поспішала багатодітна родина з Франції, сказати важко. Трьох дітей віком 4 місяці, 6 та 10 років доставили в реанімацію Хорольської районної лікарні. Втім, уже у неділю ввечері їх перевезли до дитячої міської клінічної лікарні Полтави. Нині встановлено, що сім'я, яка їхала в автомобілі «Опель», – іноземці. Машина не має української реєстрації, номерні знаки – французькі. Діти погано розуміють мову, на часі з ними спілкуються лікарі. Хлопчик середньо, ну що, 6 років він розуміє, але так контакт поки так слабо вступає. А дівчинка, що постарше, вона спілкується на. Зараз фахівці проводять обстеження. Лікарі кажуть, стан дітей тяжкий, але стабільний. Трагічної звістки дітям поки що не повідомили. Ні, ми стараємося поки до цього цих не казати. От вони так поки огорожені від цієї інформації. З бажанням допомогти дітям до лікарів уже звернулися представники національної общини. Нині у події розбираються правоохоронці. Іде слідство. Увесь бруд із 300-тисячної Полтави осідає в маленькому селі Макухівка, що неподалік обласного центру. За 65 років існування сміттєзвалища там зосереджена чи не вся таблиця Менделєєва. Якщо сьогодні від відходів потерпають лише жителі цього села, то згодом екологічна катастрофа піде гуляти світом за маршрутом Колома, Кворскла, Дніпро, Чорне море і врешті Атлантичний океан. Жителі Макухівки почали бити на сполох ще 25 років тому. Старожил села Юрій Швець впевнений, що сміттєзвалище взагалі можна було формувати в гирлі річки. Ми тоді почали в 89-му году пікетувати свалку. Свалку закрити дали ми їм год. Тобто з 90-му году свалка фактично закрита по документації. Ну це продовжалось, продовжається по цей день. За європейськими нормами, сміттєзвалище має бути за 20 кілометрів від населеного пункту. Полтавський полігон твердих побутових відходів уже давно розширив свою офіційну площу в 17 гектарів. Від нього до першого будинку якихось 500 метрів. Я особисто воду з власної свердловини вдома не п'ю, я вожу її із Полтави. В минулому році вода з свердловини була хоч на вигляд чиста, хоча за складом абсолютно далека від ідеалу. Я робив аналіз, то нітрати в два рази
залізо, важкі метали в півтора рази, ну це було 3 роки тому. А зараз, мабуть, ситуація ще гірша, тому що в свердловині в мене вже тече зелена вода. При гнитті цього сміттєзвалища виходять всякі гази, які ми просто запахами не відчуваємо, але ми ним дихаємо. Часто люди хворіють. Не відчувши допомоги від міської влади, жителі Макухівки почали самі складати план дій. Голова районної адміністрації Лідія Липейко наголосила, що мають бути конкретні пропозиції і чіткі терміни їх виконання. Під час зібрання обрали делегатів від громади, які вийдуть на рівень міста та області з проектом. Першим питанням соціальної угоди – це закриття існуючого полігону. Другим йдуть соціальні такі питання, що потрібно для Макухівки, перше – це вода, тому що вода у нас забруднена. Третє питання – це йде дорога, освітлення, ну, різні такі соціальні, але ж основні. І ще є така пропозиція, щоб у місті Полтаві зробили сортувальні лінії. Чи варто в Макухівці будувати обіцяний сміттєпереробний завод, на зібранні не дійшли згоди. Одні вважають, що такий надприбутковий бізнес дасть селу чималі кошти для вирішення проблем. Іншим настільки набридло сусідство зі сміттям, що вони хочуть забути про нього, як про страшний сон. Тож вирішили поки що хоча б домогтися закриття полігону. Якщо ми протягом неділі не заключаємо соціальну угоду, то на вихідні, субота-неділя, перекривати рух сміттєвозів до звалища. Це лише один вихід з цієї ситуації. У Карлівці надзвичайна ситуація. В технічному ставку колишнього цукрозаводу загинула майже вся риба. Першими на берег викинуло неживих товстолобів і білих амурів. Дрібніша живність до останнього боролася за життя і хапала ротом повітря на поверхні води. Жителі Карлівки влаштували на березі справжній переполох. Сміливці почали збирати велику рибу, щоб нагодувати домашніх тварин, не з'ясувавши причин загибелі. Навіть чайки, що звідки з'явилися у великій кількості, ловили тільки живих кволих карасиків. Кажуть, риба дохне чогось, я не знаю, чого вона дохне. Думаю, піду подивлюся. Ну, а які версії серед? Я взагалі вчора тільки приїхав, ну, от тьоші, я в тьоші був. А тьоща, позвонили, кажуть, риба дохне. Думаю, поїду, хоч подивлюся, що воно дохне. Проживаю від ставка 100 метрів. З неділі на понеділок ми побачили, що зринула риба саме більша, яка тут є. Пів метра завбільшки. Саме перва пропала саме більша. Прохолодна погода не завадила розповсюдженню смороду в окрузі. Тому орендарі ставка відразу звернулися до різних інстанцій, щоб з'ясувати причину екологічної катастрофи. Діло в тому, що технічний ставок. Там вже ж ми там всі розуміємо, що там є. Конечно. Тим більше, я ж кажу, перед тим, як він хотів заключити оренду, це ще я працював в управлінні агропромислового розвитку, то ми його попереджали, що це технічний ставок. І я його ставив, він не предназначений. Міський голова Володимир Сліпцов, щоб точно визначити причину загибелі риби, викликав представників обласної екологічної інспекції. Третій день почалося, сьогодні тільки позвонили. Третій день риба спливає наверх, підбивається під берег. Люди беруть, кормлять курей, качок, котів, собак. Якщо воно просто від задухи, це одна справа. Якщо там щось завелося, не дай Бог, бутулізм і ще що-небудь, не дай Бог, спешка захворювання, мене тільки оце цікаво. Працівники обласної екологічної інспекції взяли відповідні проби води. Після дослідження повідомили про причини. Як і припускали спочатку, причиною масової загибелі риби є недостатня кількість вмісту кисню у воді технологічного ставку. При нормі 4% його містилося тільки 2,8. За прибирання берегу та утилізацію риби взялися члени громадської організації рибалок, орендарі ставка.
Без жодних гонорарів, лише завдяки своїй активній позиції, полтавські рок-гурти «Трансформер», «Майор Пронін», а також хедлайнер заходу «Столичний гурт Тарута» влаштували благодійний концерт на березі річки Псел. Ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб підтримати наших друзів-волонтерів. Тарута є волонтерським гуртом уже півтора року, другий рік ми працюємо разом з нашими хлопцями на фронті. Вони на своєму фронті, у нас свій мистецький фронт, ми піднімаємо їхній бойовий дух, їздимо до них, виступаємо. Тому ми нікому не відмовляємо. Доки співаки розважали публіку, активісти громадської організації «Братерство учасників АТО» збирали кошти на лікування поранених військових у госпіталях Полтави і Харкова. Зокрема, невідкладної допомоги потребує їхній побратим із Великобагачанського району. У нас зараз знаходиться тяжко хворий боєць, поранений із Великої Багачці в Дніпропетровську. Він потребує ліків. Тобто частина кошту з даного закладу піде чисто йому. Жителі Великої Багачки перші чули рок-концерт такого масштабу. Дуже гарна акція, тому що вона благодійна, це важливо. Зараз багато знайомих моїх волонтерів також з Харкова збирають кошти. Від себе скажу, що це дуже позитивно, що таких заходів треба побільше, тому що хто, як не ми, допоможемо нашим хлопцям, які зараз там. Важку музику вирішили доповнити страшними кадрами. Присутнім показали відео Іловайського котлу, щоб вони могли уявити жахи війни, яка зовсім поруч. Ці кадри, в яких деякі не повернулися на цю землю. Ці кадри у пам'ять про хлопців. Глядачі мали змогу хоча б гривнею допомогти тяжкопораненим військовим. Спільними зусиллями волонтери назбирали 4072 гривні. Світ – це пустеля, якщо його не наповнювати радістю, думками, почуттями, зустрічами чи ризиком. Такий їхній девіз. І на сцені вони доводили, що життя чудове і варте того, щоб прожити його, втілюючи мрії. Сьогодні буде дуже багато нових произведень. В першому відділенні це буде симфометал. Друге відділення более, оно не сильно у нас изменилось за последний месяц. Это будет уже более роковое отделение, не металл, а рок. И больше будут во втором отделении легендарные роковые колективи. Почеп біт – це перш за все гра на контрастах, міксування стилів. Однак серед українських проєктів небагато знайдеться колективів, які так дало комбінують академічні мелодії, класику рок-н-ролу та рок. На эту музыку невозможно не качаться, ну невозможно сидеть, даже какая бы она ни была там симфо, то невозможно просто сидеть и вот, ну не знаю. Никого равнодушно не оставить. Ну даже люди умудряются танцевать под эту музыку. Нещодавно гурт завершив роботу над своїм першим альбомом, і полтавці побачили його одним із перших. Перший почеп біт диск, надіюсь, первых вообще, кто его видит. Надіюся на похвальний результат. Зараз гурт дає дуже багато благодійних концертів. Можна сказати, кожен другий. Співпрацюють з громадськими організаціями, відгукуються на ініціативи волонтерів. А от у планах – поколесити Україною, поширюючи свою музику. Поїдемо на Западний во Львов на фестиваль міжнародний, виступимо. От. Ну, там, я не знаю, там сентябрь взагалі весь розписаний. Хлопці ніколи особливо не заморочуються, що для якої аудиторії грати. У залі консерваторії може раптом піти рок, а в клубі – класика. Музика «Почеп біт» накривала і змивала з душі усі тривоги, хоч би на ту годину, поки триває концерт. А значить, свою місію гурт вважає виконаною. У першому турі чемпіонату України суперником зелено-білих стала Луцька Волинь.
Від полтавців, які перебувають у статусі учасника Єврокубків, на домашній арені глядачі очікували тільки перемоги. Але команда з Луцька виявилась досить непростим суперником. До речі, за Волинь вперше грав добре знайомий полтавській публіці Сергій Кравченко. Відбивши стартову навалу в Орсклян, гості після перерви провели разючий випад, у якому Кабахідзе відкрив рахунок у матчі, чим засмутив голкіпера біло-зелених. Щоб урятувати ситуацію, тренер Василь Сачко випускає на поле новачка Младена Бартуловича. Саме після передачі хорвата Антон Шиндер зумів зрівняти рахунок за 10 хвилин до кінця поєдинку. Ворскляни ще мали час, щоб вирвати перемогу, але Волинь дуже вміло захищалася. Як результат – нічия 1-1. Один якийсь нелепий момент – одразу гол. А у нас 4 моменти, і м'яч лізе в ворота. Тяжело що говорити. Можливо, якісь ніті потеряли, і десь контроль м'яча у нас не вийшло таким, яким ми хочемо побачити. Головний тренер Ворскли трагедії в нічиї не бачить. Я скільки пам'ятаю Ворскли, навіть я коли був футболістом тут, і всі первые игры домашние в Орскле, всегда вот какие-то шероховатости, всегда идет неудача. Ну, мы не будем на эти неудачи списывать, мы будем еще набирать с другими играми, потому что первая игра все равно чувствовалась нервозность. Є надія, що в наступному турі полтавці здобудуть бажані 3 очки. 25 липня Ворскла на виїзді поміряється силами з Ужгородською Говерлою. Нещодавно завершився другий етап фінальних змагань з волейболу чемпіонату Полтавської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» серед працівників міліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій і Головного управління Державної фіскальної служби. До цього відбулися зональні змагання у 5 містах області серед 36 колективів фізкультури. І до фіналу вийшли 8 команд. Волейбольні баталії проходили у 2 етапи в кількох районах області – у Полтаві, Кременчуці, Карлівці, Гребінці та Миргороді. У фінальній битві взяли участь збірні команди міліції, фіскальної служби та надзвичайники Кременчуцького, Миргородського міськвідділу, а також Гребінківського та Чутівського райвідділів міліції. Змагань цього буде 8 на протязі року, і в кінці року будуть підведені підсумки загальної спартакіади. Золотим призером стала збірна управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Срібло отримала команда Головного управління Державної фіскальної служби, бронзу – управління МВС Полтавщини. Кращим нападником визнано гравця збірної команди ДСНС Миколу Шаблія, а найбільш вправно розігрував м'яч представник фіскальної служби Сергій Галич. Цінні подарунки отримали найвправніші гравці Олег Даценко з міліції та Ярослав Лаптійчук з Миргородського міськвідділу. Вони проходили мимо.